Щиро вітаю вас, шановні глядачі, і бажаю Божого благословення. Сьогодні ми поговоримо про Матір Божу. Господь наш Ісус Христос, Син Божий, прийшов на землю для того, щоби спасти людину. Господь взяв на себе наші гріхи і на Христі їх знищив. На Христі Господь. Позбавив нас влади диявола і забрав нас із його руки. На Христі ще звершилася ще одна дивна тайна, Господь на Голгофі усиновив Матері Божій весь людський род. Коли Спаситель висів на Христі, то біля Христа стояла Пречиста Діва Марія, Божа Матір. Стояли жони мироносиці Марія Магдалина і Марія Кліопова і апостол Іоанн Богослов. Спаситель подивився на свою пречисту матір і е, каже її, Божій Матері: Жено це син твій, показуючи на Яно Богослова. А потім. Звернувся до Яна Богослова, і, показуючи на свою причисту матір, каже, це мати твоя. Толковники священих писань говорять, що тут Господь в лиці апостола Яна Богослова усиновив Божої Матері весь людський род. І це підтверджується всією історією християнства, яка свідчить про те, що Матір Божа завжди допомагає. Тим людям, які знаходяться в біді. Я би хотів нагадати один випадок, який стався на Святій Горі Афон. На Святій Горі Афон є один монастир, знаменитий монастир, який називається Іверський. Іверський це значить Грузинський. Колись це був Грузинський монастир, в ньому жили грузинські іноки. І тепер це монастир грецький, але він зберіг свою назву Іверський. У цьому монастирі є ікона Божої Матері, яка також називається Іверською. Це сама знаменита ікона на святій горі Афон. Іверська ікона Божої Матері рахується покровительницею гори Афон. І один раз стався такий випадок. Тоді ще не було доріг. Зараз на фоні вже зроблені дороги між певними пунктами, і туди, там їздять рейсові автобуси і, і такі невеличкі автобуси возять паломників з одного монастиря в інший. Тоді не було цього. Тоді паломники ходили тільки піш пішки, або на ослі, або на мулі. І були тільки стежки. І ось один паломник. Під вечір прийшов іверський монастир і попросився на ночлег. Але привратник сказав йому: у нас в монастирі немає чим тебе нагодувати, то йди, поки ще не смеркло, йди в інший монастир, попросися там. Пиломник смиренно повернувся, пішов в інший монастир. Ну, там на фоні приблизно монастиря так монастиря. Приблизно дві години ходу. І поки він дійшов до іншого монастиря, то вже стемніло. Йому вже не хотіли відкрити двері, тому що боялися, щоб з ним не прийшли якісь розбійники. І він відійшов з того від привратні, сів на камінь і почав плакати, тому що не знав, що робити. Він боявся, щоб його не розірвали звірі, тому що на фоні є звірі. Є вовки, є шакали, є дикі свині, і там небезпечно вночі ходити, тому що вони можуть напасти і розірвати людину. І коли він сидів і плакав, він почув, що хтось, хтось штовхнув бік, повернувся, бачить, стоїть перед ним така величава жінка, одіта в чорну одежу, з красивим лицем, і вона. Протягнула йому монету і каже, візьми цю монету, іди в Іверський монастир і віддай її привратнику. І вони тебе впустять в монастир, ти будеш там жити скільки захочеш. Він взяв монету, повернувся. А як ця жінка дивно, як з'явилася так раптом, так і раптом зникла. Ну він не звернув увагу на це. Він пішов в, Івірський, в Івірський монастир, це вже було десь півночі. Стукає привратнику, ну, той пізнав його голос і каже, що хочеш. Він каже: Я тобі маю передати монету. Мені дала жінка монету і сказала, щоб ти, що ти за цю монету мене впустити в монастир. Ну, привратник почув, що жінка йому дала монету. Він це його здивувало, тому що на фоні жінки не буває. Там вже багато століть жіноча нога не ступає. І він відкрив там, віконці, взяв монету і побачив, що це знайома монета. А на іверській іконі Божої Матері е, навішено дуже багато монет: Срібних, золотих. Ну, прямо вона вся в таких монетах завішена. І Привратник побачив, що ця монета, яку дав йому цей странник, вона подібна на ті, які висять на іконі Божої Матері. Він поніс її до Ігумена. Ігумен, теж щось таке знайоме, Ігумен покликав своїх собратів. А в древні часи капличу, де знаходилась ікона Божої Матері, закривали ключом, який розділявся на декілька частин. І кожну частину давали окремому монахові. І для того, щоб. Закрити часовню, треба, щоб всі монахи дали кожну свою частину. Вони складали один ключ, закривали. Щоб відкрити, теж повинні прийти і принести свої частини, скласти, і не відкривали так часовню. І то зійшлися всі, хто тримав частини ключа, склали і відкрили часовню. Бачать, одні монети не вистачає. Примірили цю, якраз ця монета є. І вони зрозуміли, що це матір Божа чудесним образом, не відкриваючи дверей, не, не будучи невидима не людськими очами, взяла цю монету із, із своєї ікони і віддала її страннику, щоб оцим таким образом показати йому її любов, її і піклування про страждущу людину. І дійсно відкрили монастир, цього странника завели, успокоїли, нагодували, і він жив стільки хотів в тому монастирі. Отака От дивна історія була на святі Горі Афон. І я хотів би на завершення сказати, що Матір Божа допомагає всім людям, і грішним, і праведним, якщо люди звертаються до Божої Матері. Але для нас дуже важливо інше. Якщо Матір Божа, Допомагає тим, хто живе правильно, то вона допомагає їм з радістю. А якщо людина живе в гріхах, в пороках, не хоче каятися, не хоче виправлятися, вона теж допомагає такій людині, але з печалью. То давайте будемо жити так, щоб Матір Божа за нас піклувалася, радуючись. Нехай Господь береже всіх нас. Завтра день. Святої Живоначальної Троїці, празник в честь святої Живоначальної Троїці, нашого Творця і Создателя. Наш Бог і Творець є єдиним в Божестві і Троїчний в лицях. Божество має три лиця лице Отче, синовні і Святого Духа, притворіння світу, Отець восхотів, Син створив світ, а Святий Дух оживотворив. Будемо жити на землі так, щоб в нашому житті завжди упованням був отець, прибіжичим син, а покровом Дух Святий святом святої живоначальної Троїці.